якщо подивитися і на оцю західну аудиторію, і на тих росіян, які ще не втратили здоровий глузд і повтікали з Московії на захід, і я маю на увазі експертів, аналітиків і так далі, то вони вже говорять, що Путін зазнав найжахливішої для себе поразки, тому що він зараз випрошує, що? Він випрошує, щоб Україна відійшла з неокупованої території Донецької області. Хоча починав же ж з фанфар, з мундірів для своїх окупантів, які повинні були бути через 3 дні парадних одягнуті на Хрещатику. От. А тут він вимолює усіх, при тому вимолює вже не 1 місяць підряд, щоб українці погодилися вийти з там невеликої відносно території, яку він так і не зміг захопити.